Про децентралізацію влади в Україні почали говорити ще століття тому. Вперше про неї згадується в Конституції Української Народної Республіки від 29 квітня 1918 року. Уже тоді під поняттям децентралізації розуміли розширення прав та повноважень місцевого самоврядування. На жаль, із входженням України до складу СРСР децентралізацію відстрочили на цілих 98 років. Товарищи красноармейцы, капиталисты Англии, Америки, Франции ведут войну против России. Они помогают деньгами и военными припасами русским помещикам, которые ведут против советской власти войска. Повернутись до перевернутої піраміди громада-влада вдалося аж у 2014-му. Розпочали із реформи місцевого самоврядування. У липні уряд схвалив відповідну концепцію. Вона передбачає тотальне розширення повноважень влади на місцях. До сфери опіки окремих громад увійде все, чим раніше переймалася центральна влада. Це дошкільна, шкільна, позашкільна освіта, профілактична і первинна медицина. Це ще один величезний шматок бюджету. Ну, це комунальне господарство, благоустрій, культура, спорт, це збереження навколишнього природнього середовища, це містобудування і архітектура, це врегулювання місцевих питань адміністративного характеру. Тобто за українською концепцією це великі повноваження, які є навіть не в усіх європейських державах. Витримати таке навантаження сьогодні під силу тільки заможним громадам, таким, до прикладу, як обласний та районні центри. З річним бюджетом у кількасот тисяч гривень села автоматично потрапляють у зону ризику, переконує директор з науки та розвитку Інституту громадянського суспільства Анатолій Ткачук. Якщо там в якійсь нас території не освітлюються вулиці, не прибирається сміття, немає школи, немає амбулаторії, немає дитячого садочка, то навіщо там тримати якусь владу? Не можна говорити про децентралізацію слабким, у яких нема спроможності виконувати ці повноваження. Незважаючи на це, чимало сільрад на Хмельниччині реформу вітають. Візьмемо до прикладу Розсошанську. З річним бюджетом у понад мільйон гривень тут з нетерпінням очікують на новий закон. Адже переконані, він допоможе їм стати фінансово незалежними. Бо на сьогодні хоч і мають повноваження, однак не мають ресурсів для їх реалізації. Більшість фінансів зосереджена в центрі, а на місцях розподіляється за принципом «хто краще попросить чи краще прогнеться». Ми вроді є орган місцевого самоврядування, і від нас повинно все залежати, і люди тут в селі питають з нас. Ну, в нас нема достатніх важелів, щоб на це все впливати. Я думаю, що сьогоднішня Верховна Рада, в світі сьогоднішніх подій, і наші депутати нам це обіцяли, вони повинні прийняти закон про місцеве самоврядування. Із колегою по цеху не зовсім згоден сільський голова Жучковець. Річного бюджету у 300 з копійками тисяч гривень тут сьогодні ледь вистачає на заробітну плату бюджетникам. Сільрада майже наполовину дотаційна. Ну, якщо ще раз кажу, що пройде реформа і кинуться на сільські ради, такі маленькі сільські ради, то буде тяжко вижити. На зарплату чи витягали б, чи ні, не знаю. Там процентів може на 70. А що про те, щоб щось закупити, якусь ручку чи листок бумаги, ми не мали з чого. Аби і в Розсоші, і в Жучківцях жилося добре, перед реформою місцевого самоврядування варто провести адміністративно-територіальну реформу, каже директор з науки та розвитку Інституту громадянського суспільства Анатолій Ткачук. Інакше зубожіння українського села неминуче. Адміністративно-територіальна реформа і реформа місцевого самоврядування, вони є дуже пов'язані з питанням економічного розвитку усієї території держави. Ті, хто сьогодні розказують, що можна передати повноваження, не змінивши територіальної основи, вони вводять блуд інших людей. Якщо відбудеться передача повноважень без зміни територіальної основи, то у нас більшість громад просто не будуть мати ніяких ресурсів і ніяких повноважень. Відтак там влада щезне сама собою, щезне влада, щезне бюджет і щезнуть будь-які надії на якесь зростання. Оксана Чушкіна, Віктор Кривий, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Основна задача заробляти гроші. Ну, зараз потихеньку.